В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Понад 200 інвестиційних фондів з 25 країн світу придбали семирічні українські державні облігації, номіновані в євро. Про це у Фейсбук написала міністр фінансів Оксана Маркарова. 212 інвестиційних фондів придбали наш новий випуск на 1 мільярд євро. Це добре, бо це суттєво розширює коло інвесторів в Україну в наступні роки, зазначила міністр. Поки ми працюватимемо над збереженням макростабільності та прискоренням зростання, над покращенням рейтингів і подальшим зниженням вартості запозичень, резюмувала Маркарова, слова якої наводить портал «Економічна правда». Незважаючи на негативний інформаційний шум, який знизив курс гривні на 4%, фактори, що впливають на національну валюту в цьому році, більш сприятливі, ніж в минулому, вважає Юрій Бажанов, керуючий активами Freedom Finance Україна. Перш за все, хочеться відзначити динаміку єдиного казначейського рахунку, яка виглядає сильнішою по відношенню до 2018-го. При цьому пікові травневі виплати за державним боргом вже пройдені. Це говорить про те, що уряду вистачає фінансових ресурсів платити як по зовнішнім, так і по внутрішнім боргам. І в той же час тримати на ЄКР досить високі залишки по відношенню до минулого року, заявив Бажанов, якого цитує портал «Сьогодні.UA». В Україні збільшили вартість реєстрації об'єктів інтелектуальної власності, торговельних марок, патентів та авторських прав. Про це йдеться у відповідній постанові Кабінету міністрів України. Реєстрація торгової марки коштуватиме 4 тисячі гривень замість тисячі. Використання слова «Україна» у ТМ обійдеться у 24 тисячі гривень. Водночас для тих, хто подаватиме заяву в електронному вигляді, передбачена 20% знижка, повідомляє бізнесовий портал «Нове Время». Время.